І на продовження військової теми про солдатський побут. Минулого тижня мережу облетіли фотографії міністра оборони Степана Полторака в армійській їдальні на Миколаївському полігоні «Широкий лан». Реакцію на жахливі умови, які він побачив, став проект «Волонтерський ревізор». У Міноборони заявили, що доручають волонтерам перевірити все – від казарми складів до лазні та їдальні. Проект очолив голова волонтерського об'єднання «Народний тил» Георгій Тука. Він зараз у нас в гостях. Добрий вечір. Отже, що вже встигли перевірити і, власне, що там побачили? Почалась наша перевірка з міста Києва, з центру забезпечення. Це один з найпотужніших центрів в Україні, який забезпечує дуже багато підрозділів армійських. Перш за все йде мова про Збройні Сили України. Не про Нацгвардію, а саме про Збройні Сили. І яка там ситуація? Ну, скажімо так, безліч майна, зберігати яке взагалі не має жодного сенсу. Кінські підкови з цвяхами до них, мішки для вівса, для харчування коней. Більше 9 мільйонів гудзиків радянського зразку. Це для кавалерії чи для чого це? Оцього мотлоху, інакше я не можу це назвати, його безліч. На все це для зберігання належного потрібні певні кошти. На протязі майже 50-60 років держава щомісяця виділяє кошти на зберігання. На мій погляд, якщо перерахувати, то ці підкови, вони вже, може, брильянтові будуть за ці роківці. В той же час самі приміщення складські, вони перебувають в напівжахливому стані. Є проблеми з дахами, іноді зі стінами. Частково техніка зберігається під відкритим небом на протязі багатьох років, і казати про якісь, хоча б більш-менш задовільні станції техніки, на жаль, не доводиться. А навіщо все це перераховувати, всі ці підкови, всі ці гудзики? Що потім з цим робити, з цими цифрами? По-перше, коли ми заходили на цей центр забезпечення, ми не знали, взагалі нам навіть уяви не мали про те, що ми можемо таке побачити. І почалось з того, що ми всі зніяковіли і поставили таке саме питання військовим. А навіщо все це? Ну, відповідь була дуже проста. Є матеріальні якісь там інструкції, за якими можна або списувати, або знищувати все це так зване майно. І порушувати їх ніхто не має права. Що, їм не давали його списувати? Чи? Так. Є лише там певні процедури, дуже багато бюрократії. Я розумію, що всі ці бюрократичні перепони, вони зроблені перш за все з метою, мабуть, уникнення крадіжок майна. Але врешті-решт, ну, треба мати якийсь здоровий глузд в будь-якій ситуації. І не втрачати його, навіть якщо є певні інструкції. Тому от в понеділок ранком я буду зустрічатися з, сподіваюся, міністром оборони. Ну, те, що ми доповіли в п'ятницю пізно ввечері про те, що ми побачили на власні очі, з одного боку воно викликало, ну, сміх, а з іншого боку, зовсім не смішно. Зовсім не смішно. А якою, на вашу думку, може бути реакція Міноборони після того, як вони отримають ваш звіт, все це почитають, що вони можуть зробити? От перше, що я хочу зазначити, що ми зрозуміли, є певна проблема в зв'язку між, скажімо так, найнижчою ланкою людей, які відповідають за збереження майна, і найвищою ланкою керівництва Генштабу Міністерства оборони служби тилу, бо от буквально там у вівторок, мені здається, була нарада в Міністерстві оборони, на якій там певні посадовці вимагали негайно, от просто зараз, надання коштів для придбання армійських великих наметів. Ми лише тільки на цій базі ми знайшли 80 цих наметів.
А от волонтерський десант, який в Міноборони, він може якось впливати на цю ситуацію, щось змінити? Так, це саме завдяки волонтерському десанту в Міноборони відбувається все це, що ми називаємо волонтерський ревізор. Ну, це налагодити зв'язок між низами і верхами, як ви кажете. Так, і от як налагодити цей зв'язок, я, чесно кажучи, поки що ми якогось певного рішення, ми не знаємо, як це правильно зробити. Бо ми там знайшли не тільки намети, ми знайшли, наприклад, польові кухні невеличкі, які розраховані лише на 10 осіб. Коли ми на власні очі побачили ці польові кухні, це для будь-якого блокпосту це знахідка. А навіть ніхто не знав, що вони у нас є. І досить часто дорікають, наприклад, там, умовно кажучи, міністру, що у бійців там нема того чи іншого. Але є певна процедура внутрі Міністерства оборони, яким чином командир безпосередньо там батальйону або роти має переймати забезпеченням своїх військовослужбовців. То що можна вимагати від заступника командира батальйона з тилу, якщо він навіть уяви не має про те, що десь можуть бути такі польові кухні? Скажіть, цей проєкт «Волонтерський ревізор», він ще не завершений? Ще будуть ревізії? Ні. Це лише тільки перші кроки. Я сподівався, що ми за ці 3 дні отримаємо повний обсяг інформації, але за 3 дні нам вдалося лише повністю перевірити гарюче-змазочні матеріали, склад і склад продовольчих товарів. А от щодо промислової групи... А людей вистачить? Людей вистачає. У нас, у волонтерів, людей вистачає навіть більше, ніж треба. Я дуже вдячний тим людям, які зголосилися нам допомагати. А от щодо фахівців всередині Міністерства оборони, на жаль, це дуже відчувається дефіцит кадрів. І військові це не скривають, на жаль, і внутрішніх аудиторів не вистачає, і так само працівників на центрах збереження не вистачає. Дуже вам дякую. Сподіваюся, що все-таки щось вдасться змінити завдяки цим волонтерським ревізорам. Нагадаю, у нас в гостях був голова волонтерського об'єднання «Народний тил» Георгій Тука.